69 загиблих та майже 150 травмованих. В Іспанії злетів з рейок пасажирський потяг. Це сталося напередодні ввечері на під'їзді до залізничної станції міста Сантьяго-де-Компостела. Поїзд не вписався у крутий поворот. Через це вагони наїхали один на одного і перекинулися. Передостанній розтрощило повністю. У потязі їхали 218 пасажирів. Вже відомо, що він рухався з перевищенням швидкості аж на 100 км на годину. Очевидці стверджують, що перед аварією чули вибух. Щоправда, Міністерство внутрішніх справ Іспанії версію теракту поки не розглядає. Я почув вибух, і коли прибіг на місце пригоди, вагони вже валялися на дорозі. Прибігли всі мої сусіди, але ми боялися підійти до потяга. Нам сказали, що він може знову вибухнути.